вечір, шановне товариство! Вас вітає Державний академічний Волинський народний хор. Хормейстер Володимир Єфіменко. Балетмейстер, заслужений артист України Валерій Смирнов. Керівник оркестру, заслужений артист України Ростислав П'ятачук. Художній керівник та головний диригент, заслужений діяч мистецтв України Олександр Стадник. Доброго вечора, пані та панове. Ми хочемо дуже подякувати всім вам, всім, хто прийшов сьогодні на наш концерт, за те, що ви не пошкодували свого часу, не пошкодували своїх грошей і прийшли підтримати Україну, підтримати нашу армію. Всі кошти, які будуть зібрані сьогоднішнього концерту, а судячи по залу, це буде чимала сума, завтра на них будуть закуплені ліки нами і передані в наш військовий госпіталь. Ми гарантуємо, що жодна копійка не піде ніде в сторону. Вже більше як півтора місяці ми проводимо цю акцію, гастролюємо цією концертною програмою. Зібрано майже 45 тисяч гривень, які теж перераховані на потреби нашої армії. Нам вдалося побувати на сході нашої держави в Луганській області. Ми дали там концерт, привезли туди літературу для місцевих бібліотек, нашу продукцію для самодіяльних колективів. Все це теж ми робили своїми силами, своїми коштами, коштами Волинської обласної філармонії. Хочеться їхати далі, хочеться їхати на південь, на ті області, які дійсно зараз отримують дуже велику таку патріотичну наснагу, і вони потребують нашої підтримки. І хочеться, щоб держава це теж розуміла, тому що коли ми програємо війну ідеологічну, тоді доводиться воювати гарматами, на жаль. Але як би там не було і що б там не було, ми віримо і знаємо, що перемога буде за нами. Слава Україні! Дякую!
Thank you.
Стояли на них на мені.
Налимамо шклянку рому, бо я їду до прийому. Ой, горе охара, бо я їду до прийому. А в прийомі шкляні двері, там сиділи офіцери. Ой, горе охака, там сиділи офіцери. А в прийомі за дверима пива. Прощай, мила чорнобрива. Ой, горе охака, прощай, мила чорнобрива. Ой, вип'ємо шклянку меду. Прощай, мама. Боже, їду. Ой, горе охака. Прощай, мама.
Не можна тільки
Oh,
вітряча і рожеві розвіва, вітер високо в зареві, дай сідай, коп за ріку під курганом заспівай. Hey!
слова запрошується заступник голови Волинської державної адміністрації Світлана Мишковець. Дорогі і шановані наші артисти, я певно можу сказати, що від усієї Волинської громади, від щирого серця, від широкої душі, дозвольте вам подякувати і низько вклонитися за ту справу, яку ви сьогодні робите. І хочеться звернутися до всіх. Поки є такий наш волинський хор, поки ми співаємо пісень, поки ми завзято танцюємо, знаємо, хай кожен почує, наш український дух не скорити і нас не поставити на коліна. Ми вам дуже всім вдячні. Миру всім, Божого благословення. Слава Україні! Надається замкомандира 2-ї роти батальйону «Айдар» Кралюку Олександру. Вибачаюсь, я до такого світла не привик. Важка місія – говорити за тих, з ким ще 15 годин назад захищали Луганську ТЕЦ. З тими, з ким сьогодні вони не можуть стояти поруч. За тих, хто взагалі вже ніколи не зможе вийти, ні на таку сцену не стати поруч. Дуже багато хотілося б сказати. За тих матерів, які відправили своїх синів, і дивляться телевізор, і кожен сюжетик вглядаються, хочуть побачити сина і хоч почути якусь звістку про нього. Сказати про тих жінок, які відправили своїх чоловіків, терплять і мовчать, бо знають, що він не може інакше. Хочеться подякувати митцям, які з широкої душі і Божого таланту всім нам показують, що в нас велика нація, в нас велика країна, а могутній Дніпро і Славутич – надбав великий народ, який розуміє, що таке жертовність одна на всіх. Одна на кожного. Вона нам на фронті дає розуміння того, що ми робимо там за 1200 кілометрів від дому. Ми там розуміємо, що нас тут чекають. І ми обіцяємо, що ми обов'язково повернемося з перемогою. А хто не повернеться, тому дівчата сплетуть вінок і відправлять по Дніпру. Слава Україні!